Шановні друзі, лідер радикальної партії пан Олег Ляшко, все ж таки я не можу обійти головну подію вчорашнього дня. У нас є теми спеціально для вас, але все ж таки ваші враження від вчорашньої зустрічі, значить, отих панів, що, значить, Путін і Байден, що скажете? Без нас, нас не оженили і вже добре. Так, да, не оженили. Не оженили. Президент Байден ще раз заявив про підтримку Сполученими Штатами нашої територіальної цілісності і про перспективу членства в НАТО, і це важливо. Те саме саміт підтвердив в Брюсселі НАТО. Путін залишився при своїх інтересах, судячи по його прес-конференції після зустрічі. Тобто, як і прогнозувалось, ніякого прориву, ніяких домовленостей. Ніяких насправді великих результатів. От мені це подобається, наприклад. А вам? Я думаю, що було б, напевно, краще, якби дві великі держави, володарі найбільшого ядерного потенціалу, досягали результату в ядерному роззброєнні, в питаннях клімату, в питаннях боротьби з пандеміями в світовому масштабі. Розумієте, їхня відповідальність повинна бути в лідерстві. Тому що їх обирають на 5 років не для того, щоб вони зустрічалися і нічого не досягали, а для того, щоб вони міняли цей світ на краще. Тому вони великі держави, які повинні брати на себе лідерство, місію і вести людство і планету вперед. А ми бачимо навпаки, Росія – одна із тих держав, яка має величезний вплив. Да, Росія – агресор, Росія – ворог. Але треба ж дивитися очевидні речі. Росія має величезний вплив і на геополітику, і на європейську політику. І вона показує дуже поганий приклад для всіх інших. Замість того, щоб просувати якісь речі важливі для світу, вони ведуть політику захоплення, ігнорування міжнародного права, вбивства власних громадян, вбивства громадян чужих країн. Це катастрофа, коли одна із наддержав веде таку деструктивну політику. Да. Ну, добре. Тобто Байден, як очікувалось, як дехто говорив, не здав Україну. Правильно? Це ж ми можемо сміливо сказати. Правильно? Да, можемо. Але ми можемо ще сміливіше сказати, що якщо ми самі не здамо Україну, то ніхто її не здасть. Я розумію. Ніхто її не здасть. Да. І це найбільше питання. Ну, шановні друзі, ціни, ціни. Ми весь час говоримо про це, і щось воно неприємно. Як зайдеш до магазину, щось тобі, щось неприємно. Вони знову зросли. В Україні на третину підвищили тарифи на житлово-комунальні послуги. Про це свідчать дані Державної служби статистики. Тож відомо, що лише за травень цього року в середньому ціни на житло, воду, електрику та газ зросли майже на 4%. Ну, це не 40%, але 4%, розумієте? Ну, і зросли, а не впали. Ну, так. А якщо порівнювати з травнем 20-го, то лише за блакитне паливо тариф для українців збільшився на 160%, ще на третину за електроенергію і на 5% за гарячу воду і опалення. З такими цінами підвищилася і заборгованість. На кінець квітня українці не сплатили щонайменше по 25 мільярдів за газ і тепло. От, знаєте, я хотів би до цієї теми, про ціни я знаю, ви скажете, ну і звичайно це погано, що говорити. Але у мене таке питання, знову і знову, я вже формулював це питання до вас. От дивіться, час іде, всі на своїх місцях, Росія не йде навалою на Київ, вона собі там сидить, пострілює. Зеленському ніхто не заважає, прем'єр на своєму місці, все нормально. Ну, правда, Зеленський, коли вчора чи сьогодні сказав, що ну, ми якось переживемо без траншу МВФ. Ну, це просто він сказав. Але ми не бачимо поліпшення економіки, вона не росте, хоча ніхто не заважає. Ну, хто заважає? Ну, встав Зеленський, подивився, чия земля Калинщина, а там, значить, також Калинщина. Ну, і все стоїть на своєму місці. Нема поштовху, нема. Я розумію, що винен Порошенко, винен Путін, ви винні, мабуть, я не знаю про що, ну щось придумаємо. Я винний. Як так може бути? Без перспективи, без
поштовху, без... Та й обіцянок вже нема. Хто зараз говорить, що, шановні друзі, от відтоді ми щось оце зробимо, і життя стане трошки легше? У мене нема відповіді, і от вам результат. У мене є відповідь. Насправді економіка не росте з однієї причини. Тому що інвестори не йдуть в Україну і не приносять гроші. Тому що нема справедливого суду, немає чесної влади, зашкалює рівень корупції. Уся ця так звана боротьба з олігархами – це імітація і намагання відволікти увагу людей, в тому числі від зростання цін. Он «Нафтогаз» на 50% підняв знову вартість газу. Сьогодні куб газу без доставки 12 гривень. Ну куди його піднімати? Чому зростають ціни? Два фактори. Перше – це зростання взагалі світових цін. Тому що і Європа, і Сполучені Штати напечатали трильйони доларів і євро для підтримки своїх економік. Тільки вони свої економіки підтримують, а наша влада нічого не робить для підтримки власної економіки і власного бізнесу. І друга причина зростання цін – це відсутність прозорої і чесної конкуренції, відсутність чесних правил, відсутність ринкових умов, коли в корупційний спосіб встановлюються тарифи, встановлюються правила, встановлюються якісь обмеження. А платять за все це, за оцю чорну, брудну, корупційну договорняки платять українці. От приклад, я навожу хрестоматійний приклад. До 14% знизили ПДВ на сировину для одного олігарха Вірєвського. Молоко, от я сьогодні говорив, їду до вас в ефір, говорю з виробником, який переробляє молоко. Коли купують молоко, платять 14% ПДВ, коли вони продають продукцію перероблену з молока, платять 20% ПДВ. Хто буде зацікавлений у відновленні виробництва в Україні, коли ти платиш менші податки на сировину? Тобто спеціально перетворюють Україну на сировинну таку колонію, щоб вивозили зерно, платили маленьке ПДВ і наживалися на цьому, бо ціни ж у магазинах не впали через те, що олігарху Вірєвському знизили податки. Більше того, я думаю, що ми знизили податки для того, щоб частину чорним кешом заносив на фінансування влади і на фінансування виборів. Бо інакше пояснити, чому подарили 8 мільярдів гривень Вірєвському, у мене логічного пояснення немає. Тому в будь-якій державі, коли зростають ціни, там є програми підтримки нужденних людей. Такої програми в Україні немає. Ми як опозиція вимагаємо від уряду. Вони ж нам обіцяли боротьбу з контрабандою. Вони ж розказували, що 300 мільярдів гривень десь там появиться в бюджеті, вони забрали. Да, 2 квітня було прийнято рішення, епохальне рішення РНБО, епохальне в кавичках в плані знущання над здоровим глуздом, про боротьбу з контрабандистами. Третій місяць пройшов. Де 300 мільярдів гривень? Чому уряд не прийшов до парламенту і не сказав, ось гроші, які ми отримали від боротьби з контрабандою, ось даємо на підтримку нужденних, на підтримку бізнесу, на виконання обіцянок про збільшення зарплат для медиків і вчителів. Немає нічого цього. Це означає, що контрабандою одні керували, тепер керують інші. А українці як не мали нічого, так і не мають. Тому ми вимагаємо від уряду, як опозиція, радикальна партія, щоб вони програми підтримки тих людей, які потребують, розробили. Зростання тарифів. Чому люди повинні штучно, система субсидіювання тарифів сьогодні абсолютно несправедлива. Поприймали рішення, які відрізають як мінімум кілька мільйонів людей від можливості отримати тарифи. Тому цю систему треба змінити, субсидії мають нараховуватися автоматично. Українська сім'я не повинна платити більше 10% доходу на комуналку. Усе інше покривати за рахунок субсидій. Ну і ключове – це підвищення доходів громадян, підвищення зарплат, перегляд пенсій, і всі ці гроші від контрабанди, від корупції і так далі повинні йти сюди, бо люди все одно понесуть ці гроші в магазин, це буде підтримка для бізнесу, це буде розвиток економіки. Ви абсолютно правильно, Матвій, звернули увагу. От подивіться в Америці, за минулий квартал 8% зростання ВВП. В Китаї шаленими темпами розвивається економіка. Українська економіка стоїть 0,2% зростання. Це фактично падіння. Нонсенс. Увесь світ розвивається, а Україна топчеться на місці. І ви правильно кажете, що заважає? Якщо у вас вся влада, і ви розказуєте, які ви чесні, правильні, що у вас правильна економічна політика, так а чому тоді Україна, на відміну від усього світу, не розвивається, якщо у вас правильна політика? У мене є відповідь на це питання. Тому що політика неправильна. Тому що неможливо побудувати сильну країну, коли ти торгуєш сировиною і землею.
У нас є телефонний дзвінок. Любов з Києва. Любов, вітаємо вас. Спасибі, що зазвонили. Ви з нами? Да, я з вами. Олег Валерійович. Да. Я хочу звернутися до вас. Вітаю. Вітаю. Я можу балати? Да, будь ласка. Я хочу звернутися до вас. Так, як Зеленський казав, 2 роки тому закінчиться епоха бідності. Епоха бідності тільки усилюється, процвітає. У мене пенсія 1900 гривень. Сказали, Парижа, що зробить мені на 11%? 11% – це треба було мені 200 з чим-то дати. Мені дали 100 гривень, кинули, як паршиві собаці якісь. За що я буду платити за комунальні? Чим я буду платити? У мене ліки кожного місяця 900 гривень. У мене тромбофлебіт, у мене плечівки стоять 1000 гривень. І перерасчоти мені роблять по 3 гривні, по 5 гривень. А вчора пішла в магазин, бутилка постнова 79 гривень. Ваше питання, спасибі, Любов, ваше питання зрозуміле. Знаєте, тим більше я вам хочу, зараз буде ваша відповідь. Ви знаєте, коли Любов каже, що у неї перерахунок 3 гривні, 5 гривень, думаєш, ну як таке може бути? Це ж образливо. Пані Любі ще повезло, бо є люди, яким по 20 копійок перераховують. Серйозно? Да, є такі люди. І коли я приїжджаю, кажуть, передайте, верніть їм ці гроші, хай їх удавить. За ці 20 копійок, які перерахували. Перерахунок 20 копійок. Пані Люба, за таких, як ви, ми й боремось. І саме тому і вимагаємо, щоб були індексувалися пенсії на інфляцію, на зростання цін, щоб вона відповідала реальному трудовому стажу. Щоб пенсійна система не суддів годувала і прокурорів, які не платять і своїх космічних зарплат, не платять податків. От пані Люба, яка все життя відпрацювала, платить податки, а суддя, який получає 500 тисяч гривень, податок платить тільки з суми 50 тисяч гривень. А все, що вище, податків не платять, потім виходять на пенсію, і 90% від заробітної плати отримують довічне грошове утримання. За чий рахунок? За рахунок отаких людей, які нам дзвонять. Тобто вони платили до пенсійного фонду не на свою пенсію, а на пенсію суддів і прокурорів, які не платили податків із своєї пенсії і тому із своєї зарплати. І тому, коли уряд минулого тижня виступив із ініціативою реформування системи оплати праці державних чиновників, реформу системи оплати праці треба починати не з державних чиновників, це не найбідніші люди, а із як мінімум 2 мільйонів українців, які отримують мінімальну зарплату, підвищити цю мінімальну зарплату, звільнити її від податків, вона то й мінімальна. Що це мінімально, що повинна отримувати сім'я. І тому з мінімальної зарплати податки не повинні платитися. Переглянути систему оплати праці членів наглядових рад, які отримують мільйонні зарплати, непонятно за що. І безумовно, це перегляд пенсійної системи. Тому що коли людина 50 років працює і потім отримує копійчану пенсію, це точно не стимулює ні нові робочі місця, ні працевлаштування. Днем з вогнем сьогодні людини не знайде, щоб працював. Тому що всі то по Польщах, то ще десь, бо це катастрофа із зарплатами низькими, які в Україні. Вирішити її можна виключно за рахунок підвищення перегляду зарплат і пенсій. Давайте ще про підвищення ціни. Тут є статистика. Зростання цін на продукти. Нещодавно Державна служба статистики оприлюднила дані про зміну середніх споживчих цін на товари та послуги в Україні за останні півроку. З'ясувалось, що за цей час усі овочі з борщового набору здорожчали. Деякі з них навіть удвічі, такі як капуста і буряк. О, знаєте, це дивно так, тому що капуста, ну це капуста, ну коли вже взагалі у тебе грошей нема, то ти їси капусту. А буряк, ну хто думає взагалі, скільки коштує буряк? З'ясовується. Значить, вже дорожче удвічі. Збільшилась вартість олії та цукру. Натомість олія – це я просто можу розповідати, знаєте, співати можу. Бандуру мені дайте, я проспіваю як бандурист з оцього з ансамблю пісні та танцю, легенду про те, як я ходжу в магазин, і як кожного дня я дивлюсь на олію, як вона стрибає. Значить, ну. Натомість ціна на яйця зменшилась.
На 2 гривні. На 2 гривні. Нагадаю, що голова Комітету з питань соцполітики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова вважає, що 5000 гривень українці можуть забезпечити собі нормальне існування. Але тут вона трошки не так сказала, ми маємо бути коректними. Вона сказала, для нормального фізіологічного існування, ну, вона взагалі, Третьякова, ви знаєте, як вона говорить. Вона якось дивно говорить, тобто вона може і правильно говорить, але вона ображає. Ну, тобто, вона сказала так, давайте я процитую точно. Вона каже, от покажіть, будь ласка, її цитату, просто я хочу, щоб ви точно прокоментували. От дивіться, на сьогодні на фізіологічному рівні, я вважаю, що цей рівень повинен бути 5-5,5, але я орієнтуюся не на фізіологічний рівень прожиткового, а на соціальний чи національний, і вважаю, що він зараз повинен становити не менше як 43-50% від середньої зарплати. Це означає, що він повинен бути на рівні 6-7 тисяч гривень. От так сказано. Що скажете про це? Пані Третьякова працює головою Комітету з питань соціальної політики і входить до фракції партії влади «Слуга народу». Ця партія має більшість в парламенті і здатна приймати самостійно рішення без підтримки будь-яких партій. Якщо вона вважає, що сьогодні занижені соціальні стандарти, що заважає їй, як представниці цієї партії, вийти в парламенті, зареєструвати законопроект, переконати свою фракцію і провести. Вони роблять заяви, але вони не роблять жодних дій. Вони розказують про те, що немає грошей на те, щоб підняти зарплати, пенсії. Третьякова, як фашистка, каже, що діти з бідних сімей неповноцінні. І каже, що українських жінок треба бідних стерилізувати. Вони багато чого говорять. Але вони не роблять головного. Те, що обіцяли. Подолання бідності, підвищення зарплат, забезпечення людей роботою. І вони, їм немає на кого кивати. Їхній уряд, їхня влада, їхня більшість в парламенті. У мене було 20 депутатів радикальної партії в минулому парламенті, і ми вдвічі добили збільшення мінімальної зарплати. Вони мають більшість в парламенті, 250 депутатів, і вони спромоглися на 200 гривень підняти мінімальну зарплату. Це знущання над громадянами, тому що соціальні стандарти, прожитковий мінімум, інші соціальні ці параметри абсолютно занижені спеціально, щоб економити кошти бюджету, спеціально, щоб не додавати людям, чорнобильцям, афганцям, одиноким мамам. Вони забрали в одиноких мам, у мам без чоловіків і з дітьми. Вони забрали допомогу від держави. Сьогодні ці мами абсолютно позбавлені будь-якої допомоги. І ця Третьякова, всі її колеги абсолютно відповідальність несуть за те, що грабують найнужденні українські сім'ї. Замість того, щоб їм допомагати, замість того, щоб їх підтримувати і справедливо ділити кошти державного бюджету. Да, там не так багато грошей, як хотілося би, як в американському чи в європейському бюджеті. Але навіть ті гроші, які є, вони ділять несправедливо. Вони кажуть, що 5 тисяч гривень хватить українцям, а собі кажуть, що нам 100 тисяч мало. А чому вам 100 мало, а українцям 5 багато? Так поміняйтеся, якщо 5 багато і достатньо. Тобто вони зневажають і проводять політику антисоціальну. Да. Давайте тепер про... Є в Україні такий національний герой Чаус. І чому я кажу герой? Тому що, ну, треба бути, шановні друзі, героєм, щоб зникнути, ніби тебе вкрали, а потім періодично з'являтися в телеграм-каналі і розповідати, що я скоро повернусь в Україну. Тобто він, це цікаво, він робить вигляд, що він не в Україні. Ну, коли ти кажеш, що я от коли повернусь в Україну, значить ти десь. Але всі впевнені, що він тут десь сидить. Ну і він обіцяє, що ви у мене посмотрите все, ви у мене попляшете. Щось ніхто не пляше. Ну така дивна історія. Отже, колишній суддя Микола Чаус знову нагадав про себе. На телеграм-каналі, названому його іменем, вийшло нове відео. У ньому Чаус заперечує свою провину в корупції. А тож, знаєте, ну як, що він підтвердить? Та запевняє, що ні він, ні його родина не мають будь-яких городів, я так розумію, на території міста Києва та за його межами. Таким чином, як суддя натякнув на події 2016 року,
коли співробітники Національного антикорупційного бюро знайшли гроші в банках, Васил, біля його дому. Також Микола. Але я не розумію, чого його сварять. Це українська традиція – банки закручувати. Огірки, помідори і гроші. Закрутив і, значить… Також Микола Чау заявив, що в Україні має домовленості тільки з одним адвокатом, оскільки з'явилось багато інших захисників, які коментують події довкола нього. Ми спочатку, пане Олег, думали дати фрагмент, але… Ну, нема сил. От розумієте, ну, нема сил. Я сообщаю, що я... Оце о, розумієте? Оце о. Ну, і при чому? Дивіться, це ж геніально. Нема ніякого розслідування. Де той Чаус? Тобто він кожного разу говорить, тепер у мене нема городу, гроші не мої, я хороший. А влада, ну, і сиди собі там, а нам плювать. Ну, мабуть, плювать, тому що, ну, де він? Знайти українського громадянина. Якщо б вони хотіли, за 5 хвилин знайшли б. Мені так здається. Дивіться, з одної сторони, воно смішно, так як ви розказуєте. Але реально, я думаю, що він заручник. Його точно викрали. Це абсолютно зрозуміло. Да. Молдавські правоохоронці це довели. І зараз оце кіно, цирк, який він грає, це ж він грає під диктовку. Тобто він сидить десь на конспіративній квартирі. Перед тим, як вивести його в ефір, йому вставляють там пальці в двері, щоб він не помилився, що казати. Він мені, до речі, нагадує цього білоруського хлопця Протасевича, да, який теж виходить на прес-конференції і розказує, у мене все хорошо, у мене все хорошо. А насправді він заручник. От так само Чаус. Його викрали, це злочин. Цей злочин організувала влада. Влада точно знає, де він. І вони зараз намагаються цього комедійного актора, корупціонера, у нього ж на рожі все написано. Вони зараз його, і причому він дуже погано. Поганий виконавець, дуже такий поганий актор, і вони намагаються його використовувати. Ця гра дуже принизлива. Вона принижує Україну, вона принижує наші стосунки з Молдовою, вона принижує взагалі правоохоронні органи, тому що вони не повинні займатися цим цирком. Завдання правоохоронних органів – боротися з корупцією. Корупціонера не тримати десь в заручниках, а в тюрму посадити. А він уже 3 місяці десь сидить, непонятно де, і використовують у якихось дрібних політичних розборках. Ефекту ніякого не буде, а страждає тільки правосуддя і страждає репутація України. На превеликий жаль. Спасибі вам, Олег Ляшко, лідер Радикальної партії. Спасибі, що прийшли і завжди чекаємо.